Второго прийшли в воєнкомат, ми одразу на відправку не попали, було дуже багато людей. Ми до півп'ятого вечора досиділи і нам сказали, приходьте завтра. Так Нікополець Максим згадує початок повномасштабної. А за кілька місяців у складі 31-ї бригади Нацгвардії він вже боронив український кордон на Харківщині. Від ворога їх відділяли 4 кілометри. Да, було тяжеловато, звісно. Днем артилерія. Вийде в 11 часов ночі, хоч часи свіряють, танчик, а то й два отработає. А потім лізе піхота всю ніч до утра. А ще й досі пам'ятає, як вперше потрапив під обстріл. Вони мали замінити на позиціях побратимів. У повному спорядженні несли із собою додатковий боєкомплект та воду. Не дійшли з 1,5 кілометри. Ну, це нам повезло, що літо, а з утра дощик був. Ото прям з цим сим я то попадали. Тому що осколки ж розлітаються. Тоді дивом обійшлося, а незабаром боєць отримав контузію та поранення. Частина осколків і досі в його тілі. З ними Максим захищав країну майже 2 роки, доки на фронті не загинув його рідний брат. Бліндаж весь засипаний, закопаний. Ну, всі поняли одразу, що це виїхав танк. Розкопали першого хлопчика, який там на дверях був, а вже далі в самому бліндажі вже мій покійний брат і це його друг, з ким він здружився. Після загибелі брата захисник демобілізувався, бо тепер він єдиний син у літніх батьків, які потребують постійної підтримки. Щоб допомогти оборонцю оговтатися та адаптуватися до цивільного життя, компанія «Інтерпайп», де до війни Максим працював стропальником, запровадила програму реінтеграції ветеранів. Починається вона з медогляду, який передбачає комплексну діагностику та консультації профільних фахівців. Далі – відновлення, лікування та реабілітація коштом компанії. Додаткові обстеження вони завжди супроводжуються консультацією фахівців, лікарів, які виявляють патологію та надають рекомендації. І, безумовно, це обстеження воно не є одноразовим, бо хлопці потребують нагляду у динаміці. Корпоративна психологиня з більшістю бійців компанії знайомиться ще під час служби. Протягом медогляду уважно спостерігає за хлопцями. Якщо вбачає необхідність, пропонує індивідуальний супровід на час адаптаційного періоду. Якщо за станом здоров'я повернутися на довоєнне робоче місце оборонець не може, йому підбирають нове з урахуванням поточного фізіологічного та психологічного стану. Ми сумісно з відділом кадрів, з керівництвом підбирали інші умови праці для людини, бо хлопці приходять з такими пораненнями, що вони вже не можуть виконувати ті функції, які він виконував до війни. Бо для них це дуже важливо, щоб вони почували себе потрібними, корисними. Медичний супровід, психологічна, юридична, організаційна підтримка, адаптація робочого місця та навчання ветеранів професії наново в комплексі дають свої результати. З 61 демобілізованого на роботу в цехи «Інтерпайп» повернулися 48 військових. Незабаром зробить це і Максим. Наголошує, попри всі пережиті жахи та важкі випробування, якби довелося, знову вчинив би так само. Пішов добровольцем. Я розумів, куди я йду. Ну, я не зміг сидіти просто. Я просто не хочу, щоб прийшли сюди до мене домой. Катерина Нічик та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.